Давайте зараз подивимося, що буде зараз відбуватися в нашій ранковій студії. А ми сьогодні хотіли б з вами поговорити про публічний виступ, про те, що у деяких людей є певне переживання, тривога, можливо, сором'язливість. І сьогодні ми зможемо поговорити на цю тему, як перебороти собі цей страх і нарешті вийти на публіку. Так, і тому ми до нас запросили експерта, консультанта із публічної появи, радіоведучого. Світлана Василенко, доброго ранку. Привіт. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, що потрібно знати, вміти для того, щоб з'явитися на публіку? Одразу. Це не вийти на Хрещатик в неділю, розумієте, або все три міста. Знаєте, вийти на Хрещатик – це теж треба сміливість. Найперше треба бажання. А потім треба технічні частини – відпрацювати голос, відпрацювати свою жестикуляцію, вміння говорити. І дуже-дуже багато речей, насправді, які потрібні для того, щоб вийти на публіку і отримати задоволення, вийшовши на цю публіку. Одразу видно, що радіоведуча. Ось так. Все бачиш, все чітко. Сказали і про голос, голосом ми показали. А от на вашу думку, чи можливо будь-якій людині навчитися публічним виступом? Чи є все ж таки категорія людей, яка, знаєте, все ж таки їх місце не на публіці, а можливо десь там за кадром, можливо десь якась офісна робота? На вашу думку? Треба розуміти, що ми маємо на увазі поява на публіці. Якщо це просто виступ на якійсь конференції, то це будь-яка людина може зробити. Якщо це ми говоримо про появу в кадрі, про те, щоб тримати людей в кадрі, щоб вони залишалися, це зовсім інша історія, і тут справді певний талант треба. Але все залежить від А – наполегливості, Б – бажання і С – цілі. Але якщо я керівник компанії, якоїсь невеличкої, маленького бізнесу, але потрібно буде виступити на конференції і розказати про наш бізнес для людей. Але я боюся, у мене стрес. Що робити мені? Піти до викладача з публічної появи, того, хто викладає ораторську майстерність. Якщо ви розумієте, що у вас є проблеми з дикцією, з диханням, вам краще все ж таки вибрати людину, яка займається технікою мовлення, поставить вам дихання. Тому що дихання – це якраз фундамент будь-якої розмови. А то можна круто говорити, можна текст такий кльовський напишуть, а потім вийде і... Звукорежисери нещасливі, коли я так роблю. Проте ми показали яскравий приклад того, що може відбутися. А ось дивіться, ми вирішили запросити вас і спробувати такі, знаєте, зробити невеличкий подарунок нашим телеглядачам, щоб розібратися. Наприклад, людина, яка переживає публічний виступ. Це може бути публічний виступ просто, як ми говорили, конференція, або все ж таки поява на якомусь заході. Можливо, навіть в кадрі. Це навіть співбесіда може бути. Ось. З чого потрібно розпочати, як підготуватися, якщо ти розумієш, що в тебе є проблеми? Я можу вас використати? Найперше, голос і взагалі наше тіло – це те, що бачать інші люди у просторі. Вони ж не знають, що у нас в голові, тому ми повинні контролювати своє тіло. Тому найперше, що ви робите зранку, це ви що робите? Дихання. Ні, не телефон перевіряєте, ні, потягуєтеся. Ой, натхненням і насолодою, тому що всі наші м'язи мають бути у нормотонусі, не перерозтягнуті. Потім ми розтираємо ручки, кінчики пальців. Чому попелюшка за принца вийшла, як думаєте? Так, почекайте, чому пальчики? А чому попелюшка вийшла за принца, а не за якогось двірника? Він так торкнувся до неї, а вона була така приємною, бо він розміняв пальчики. Насправді дрібна моторика, яка приганяє і формує у нас зв'язки нейронів, які допомагають нам дуже швидко знаходити слова, формувати їх у речення. Серйозно? І бути крутими в імпровізації. Тому якщо ви готуєтеся до якогось іспиту, або вам треба вивчити великий текст, берете рис, берете гречку, засовуєте руки і перебираєте, вивчаєте. Тому зранку ви розтираєте пальчики. А потім хапаєте зовнішню частину вушок і розтираєте їх. Це приганяє кров до ваших голосових зв'язок. Тому що, як кажуть французькі фоніатори, голосові зв'язки – це наші внутрішні губи, які цілуються. Не б'ються отак, як ми зазвичай їх використовуємо, а м'якенько зіштовхуються, цілуються. Так що зовнішня частина вушок, кровушку. А тепер, якщо ви боїтеся публічних виступів, ви повинні контролювати своє дихання. Вдихаємо ми завжди через ніс. І тільки так, і не інакше. Перший вдих перед початком розмови, перший вдих після великої паузи ви робите... І уявляєте, що в животі надулася кулька. А коли ви видихаєте, а з видихом і говорите, кулька здувається.
А дивіться, дихання теж воно відбувається в верхній частині чи в нижній? В нижній частині. В нижній. Ось у нас отут діафрагма. Це урок анатомії сьогодні для нас зранку. Діафрагма – це наш м'яз, який відділяє дихальну систему від системи травлення. Але відповідає і належить до системи дихання. Тому діафрагма має стати пласкою, грудна клітина отримає дуже багато місця і, відповідно, легені наберуться. Але що ви робите, якщо ви боїтеся? На вдихові, розслабляючи живіт, ви будете затискати усі м'язи на 4 рахунки. І спагетті, так ви така спагетті. Да. Максимально. Якщо можете вуха завернути, робіть. Все тут в вашій волі. На видихові, коли ви будете підтягувати живіт, ви будете розслабляти всі свої м'язи і перетворюєтеся на таку спагетті після варки. Зварили, будемо варити спагетті. Отже, в нас вдих, і на 1, 2, 3, 4 ми затискаємося, окей? Поїхали. Вдих, і 1, 2, 3, 4, затиснули, все-все-все. Тепер 1, 2, 3, 4, і покайфували, наскільки ми розслаблені. 3-5 разів перед публічним виступом, або щодня, коли ви згадуєте, і ви не будете боятися затиску. Ага. І паніка виникати не завжди буде, або її буде набагато менше, тому що ми прибрали затиски. Паніка і страх – це що? Затиски м'язів. Фізично ми їх вже прибрали. Тобто, ось те, залишилося прибрати в голові. Те, що ми затиснули ось тут, це означає, це що... Це все ми затиснули. Нам все треба було затиснути. Ну, я туди. Всі кубики треба зібрати в кучку, розумієш? Я зібрав. Да, а потім показати, один суцільний. А потім показати животик. О, тепер я вагітний. А ось дивіться, ви сказали, потрібно потім позбутися затисків в голові. А як з цим працювати? З цим працювати... триваліше, ніж з нашою фізичною частиною, але все ж таки допомагає. Зазвичай люди кажуть, що ми можемо забути слова. Так, є хороша вправа, яку кожен з вас зараз може відпрацювати. Берете 5 речень, так. Берете тему. Ваше речення не повинно бути довшим, ніж 7 слів. Менше можна, але краще не 2, все ж таки. 3-5 – ідеальний варіант. Кожне наступне речення – буде починатися з того слова, на яке ви закінчили попередньо. Ух ти, прикольна гра. І тема одна буде. Ну, пограємо. Давайте пограємо. Пропоную пограти, і буде у нас тема ранок. Ранок. І ми всі 5 речень повинні ранку триматися. Хто починає, Ангеліна? Давайте спробуємо. Щоранку прокидаємося, посміхаємося. Посмішка дарує приємне відчуття. Відчуття викликає легкість. І коли це, знаєте, з'являється легкість, то одразу хочеться і щось робити. Робимо, діємо, рухаємося до цілі. А ціль – то найголовніше, до чого ми прагнемо в житті. Геніально. Я поки що в шості, тому що мені буде складніше. Ранок, тема так. Ранок. А можна без «е»? Коли вам хочеться екати, знаєте, що ви робите? О, до речі. Ви вдихаєте, ви маєте вдихати. А ще є хороша вправа, але я розкажу після неї, після того, як ти зробиш попередню вправу. Так. І так, дивимося, як людина опозориться в прямому ефірі. Та всі розуміють ранок. Ранок. Кожного ранку ми прокидаємося на ліжечку, потягнулися. Потягнувшись, ми встаємо із ліжка і з ліжечка таку ножку. Один, два і починаємо йти. Ідемо ми куди? Ми йдемо, звичайно, що у ванну, приймаємо душ. Душ прийняли, почистили зуби. Зуби тепер сяють, і кожного ранку ми можемо їх показати вам в прямому ефірі. Ось так зранку ми перейшли на зуби. До речі, щодо екання. Найголовніше, якщо ви екаєте після паузи, це роблять люди, які досить швидкі взагалі вмовлені в житті, вони екають для того, щоб заповнити оцю паузу. Паузи – це нормально. Дуже багато людей думають, що якщо я зробив зараз паузу, о Боже, вони почнуть говорити замість мене, вони не дадуть мені слова сказати. Нічого подібного. Іноді пауза каже більше, ніж слова. Тому перед тим, як ви починаєте говорити, хочеться екнути, ви вдихнули. Але ще є одна вправа, якщо ви екаєте в процесі. Ще й берете текст. Будь-який текст, можете дитячу книжечку, казку, найкраще працює, до речі. І починаєте читати, паузи робите. Де... Можливо, ми сядемо, щоб ми зараз ще будемо робити вправи. Я б зробила вам ще вправу, але то давайте зробимо. Живіть. І читаєте, і паузи на 1, 2, 3 спочатку робите будь-де. Тобто, я йду до магазину. І отак от нелогічні паузи, які ви робите, таким чином ви приймає ваш мозок, що паузи можна робити, і між ними не треба робити екання. Тобто в момент, коли ви читаєте, зазвичай ви не думаєте. Тобто ви не відволікаєтеся на пошук слів, конструкцій. І що ж мені такого розумного треба сказати?
Угу. Слухайте, тільки що заслухалася, тому що розумію, що є ось цей момент, через швидкість зробити паузу, а з'являється робити не можна. Ну, ось, наприклад, у нас є текст, наприклад, так? Не знаю, який тут у нас, наприклад, про ось доставка від роботи. І ми, ось, вдихнути. Тобто я маю вдихнути, коли хочу сказати Перед тим, як почати говорити, якщо це була велика пауза, ну, тобто, після паузи або перед початком розмови краще все ж таки вдихнути, але зробити це тільки через ніс. Одна з мереж супермаркетів у Південній Кореї розпочала тестування доставок. Тобто нелогічні паузи робити. Паузи робляться тільки нелогічні. Нелогічні. Щоб максимально наблизити до розмовного мовлення, коли ми найчастіше й екаємо. Ага. Радіус доставки 300 метрів від супермаркетів в одному з районів на півдні столиці – і отак щодня. Вау. Тобто це тепер, знаєте, треба читати не так, як вчили в школі, а зламати систему. І зламати свій мозок, тому що ось це «е-и-е-у». Ось ці паузи, які ми робимо словесні, ми ж це будуємо все життя. Так. Абсолютно. А тут ламається повністю система. Взагалі, коли людина починає займатися технікою мовлення, диханням, публічною появою, вона, по суті, ламає все, що вона зробила до того часу. Тому що дуже-дуже мало людей, які там з дитинства, з юності, навіть з молодості займалися цим. Ну, хтось, може, ходив на акторський гурток і там хоча б артикуляційну гімнастику робив. А переважно люди від цього дуже далекі, і потім в 40, в 50, в 60 років приходять, і, по суті, для них це зламати систему. Це як людину загнати до спортзалу, яка ніколи там не була. Ого, ну так. А дивіться, ще Ну так. Момент. Я зламала вам систему. Тепер але це дуже круто, дуже мені круто. Мені здається, що мій мозок зараз взяли ось такого і просто об коліно вдарили, і все. Так відбувається зазвичай після години роботи зі мною. У нас тут... Ні, ще є час. А коли зараз я роблю паузи, щоб не сказати «е», я згадала, що є проблема, люди, які весь час займаються саме технікою вимови, ставлять голос. От я не розумію про це, знаєте, ставлення голосу. Кажуть інколи, у вас поставлений голос. Але хочеться, щоб він був чітким, привабливим, там, щоб він захоплював аудиторію, про те, щоб він був, знаєте, як природній. Якось зберегти ось цю межу. Цю межу якраз і треба зберегти, тому що зараз якось так модно, і в тіктоці періодично з'являються відео, коли отак на посмішці розмовляють, ніби вони озвучують якийсь кінофільм. Так, це так, не так. Дуже природньо, це не дуже добре для наших голосових зв'язок, це не дуже добре для нашої гортані, тому що вона затискається, піднімається наше м'яке піднебіння, і йде повний-повний затиск на всьому, плюс ми говоримо на посмішці. Насправді природній голос – це коли ми використовуємо наші природні резонанси. Резонатори, грудна клітина, наше обличчя, в якому є резонатори, гайморові пазухи, фронтальні пазухи, наші зуби і абсолютно розслаблена гортань. Ну і, звісно ж, артикуляція, особливо, коли ми користуємося ще й скроново-нижньощелепним суглобом для того, щоб ця артикуляція таки була. Так, я поки що про скажу цей щось. Момент. Чому дуже часто ми не розуміємо, що людина говорить? От каша в роті така, з ранку на сніданок прийнятна, у мовленні ні. Це тому, що люди істоти ліниві, і чим старшими ми стаємо, тим хочемо менше собі якось так напруження робити, тому ми не дихаємо діафрагмою, переходимо на верхнє дихання, і тому ми не артикулюємо і не користуємося суглобом. У нас тут є суглоб. Скроново-нижньощелепний. Так, коли ми роззявляємо рота, він рухається, виходить ніби. Це його робота. Повноцінна його робота – це коли ви постійно рухаєте ним. А ми у звичайному житті вирішили, що нам нормально розмовляти. Так, ну а що нас розуміють? Всі ж не напружується, я не буду. Ніхто не напружується. Так, і оця звичка, вона і примушує суглоб не рухатися. Що відбувається з суглобом, який тривалий час не рухається? Синовіальна рідина у ньому перестає нормально функціонувати. Відповідно, починає клацати, потім ви йдете до стоматолога, а стоматолог не може дістатися до ваших кутніх зубів, тому що ви нормально не можете роззявити рота, от тоді приходить на допомогу артикуляційна гімнастика для щелепи. Вау! Тобто я для себе зараз зрозуміла, що незалежно від того, публічний виступ, не публічний, публічна людина чи ні,
потрібно чітко говорити навіть для свого здоров'я. Без різниці. Так, щелепа повинна рухатися. І вона не повинна жувати, коли ви говорите, вона повинна підійматися, опускатися, підійматися. Оце її постійний рух. Більше того, в українській мові багато об'ємних звуків, голосних. І взагалі українська буде красивою, якщо вона з красивими голосними. Тому «е», «а», «о» мають опускатися вниз. Не «е», «а», «о». І оте, що виробляють з цими звуками. Повне розслаблення. Ось ці «е», «а», «о» лишимо для Марч Сімпсон. То, мені здається, саме ось так вона там говорила в цьому мультику. Як прибрати ці ЕАО? Як прибрати? Треба навчитися розслабляти гортані. Завжди намагатися говорити на розслабленій гортані. Це допоможе вам навіть, коли у вас зникає голос. Приміром, радіо і телеведучим не завжди є можливість, коли вони хворіють і в них починається запалення голосових зв'язок, не озвучувати щось, не начитуватися, не спілкуватися з гостями. Тоді на допомогу приходить розслаблена гортань повністю, низький резонатор, коли є середні і нижні частоти, а звукорежисер там верхні домалює, як ми кажемо. І тому не дуже помітно, що ведучий хворіє, якщо він вміє користуватися гортанню. Що робити для того, щоб гортань не затискалася? І що робити, щоб її розслабляти? Найперше – позіхати. Те, що нам додому зробили. Зранку, навіщо нам позіхати? У позіхання тримається. Я середину, знаєте. У нас є три фішки, які дарує нам позіхання. Найперше – прибирає затиски з наших голосових зв'язок, якщо ви тривалий час говорили і голосові зв'язки природньо втомилися. Попозіхали 3-5 разів. Щоб всі позіхали. Вони ж теж будуть робити вправу. Потім у нас у роті є там такий маленький язичок. Він підіймається вгору на позіханні. Від нього залежать наші звуки «ми» і «ни» для того, щоб ми не угнявали. І зрештою, коли ми позіхаємо, працює скронева нижніх щелепних суглобів. Тобто ми ще й примушуємо себе постійно рухати без різниці там. Широко роз'являєте рота. Чи не роз'являєте, суглоб все рівно йде вниз, і він працює. І ще одна хороша вправа для тих, хто любить йогу. Можна вдихнути і сказати «о-о-о-о». Це я так роблю, коли, знаєте, вже повністю прийшов додому, це поскидати такі «о-о-о-о». До речі, стогін взагалі людині подарований природою для того, щоб прибирати затиски. Коли ми стогнемо, коли болить щось, для того, щоб прибрати. Коли щось бісить, і ми такі тому стогніть і позіхайте. А ось дивіться, ми розібралися з технікою, з підготовкою, щоб не було затисків. А якщо є текст, так. От як підготувати текст саме до виступу? Можливо, теж якісь поради? Текст до виступу повинна готувати людина, яка його буде читати. Але зазвичай не так буває. Текст до виступу обов'язково треба читати вголос, тому що дуже часто буває, коли та я пробігся очима, та нормально. Я знаю, починаю читати, а деякі звуки, деякі слова абсолютно не вимовляються. Якщо ви шпортаєтеся на словах, там можна дуже довго говорити, як працювати з текстами, але якщо ви шпортаєтеся на слові, якщо ви раз зачепилися, переговорили, потім знову читаєте текст і з вами відбулось те ж саме, міняйте слово на синонім або взагалі переписуєте речення. 99,9% що ви це слово так само помилитеся, коли будете виступати. Звісно, буває таке, що ми не можемо прибрати слово, тому що це назва якоїсь компанії, це назва якогось продукту. Що ми робимо, коли ніяк не виходить у нас слово сказати? Ми беремо це слово, виписуємо його для себе бажано від руки, потім називаємо всі літери в ньому так, як вони звучать в алфавіті, А, Б, В, не Б, В, не звуки, а саме букви. Потім говоримо його по складах, максимально артикулюємо всі приголосні і голосні, особливо акцент на приголосну, якщо на приголосну залишився, закрився склад. І у нас потім дуже-дуже повільно, ось так повільно, ми прочитали ніби з усіма звуками більш-менш, і потім прискорюємося. Три рази сказали, 5 разів сказали, 7, 10. Зазвичай з 10-го разу будь-яке слово буде вам підвласне. Вау. Але ще коли ми читаємо текст, це якось звучить неприродно. Тобто видно, що ми його читаємо. Як зробити так, щоб все була природня, робити краса. Паузи і вивчити систему інтонування, як логічного, так і пунктуаційного. Так. Я розумію, що ви скринька Пандори, яку можна відкривати і діставати. Мій майстер-клас в середньому триває 10 годин.
Ага, а ми ось такі, якби на 15 хвилин тут засіли. Але знаєте, любі глядачі, ми переконані, що інформація і наша ранкова гостя була для вас цікавою. Якщо ви щось пустили, YouTube-канал чекає на вас корисну інформацію. І також ми раді познайомити вас з професіоналом своєї справи, який допоможе вам у публічних виступах. Так, сьогодні Світлана Василенко розказала нам, як правильно поставити дикцію, як підготуватися до публічних виступів і також, як не робити робіть паузи. 10 годин триває ваш курс, правильно? Так, середньо 10 годин.